Мувати в режимі реального часу. Наташа, вітаю. Вітаю тебе, Олександре. Дякую тобі за випуск новин. Чекатимемо на наступний. Вітаю всіх глядачів. Мене звуть Наталія Костенко. Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжує свою роботу наживо. 9-й день Україна стоїть проти російської агресії. Дуже важка ситуація в таких містах, як Херсон, Київ, Луганськ. Але ми все ж таки об'єднані і ми чинимо спротив. І в цій годині ми розповімо вам про ситуацію в різних містах України. Ну, а почнімо з Одеси, а саме з вімкнення, з розв'язки «Два стовпи». Зараз там знаходиться наш кореспондент Олександр Торута. Олександре, вітаємо тебе. Вітаю, студія. На під'їзді з боку міста до двох стовпів ми зіткнулися з невеликою тянучкою. А ось на в'їзді до міста вже можна побачити величезні затори. Верениця машин без перебільшення тягнеться до самого горизонту. Причина в цьому те, що військові та члени територіальної оборони зупиняють кожну машину та перевіряють документи. Це стає причиною транспортного колапсу на в'їзді до міста. Але все ж таки ситуація виглядає краще, ніж було декілька днів тому, коли затори в обох напрямках формувалися вже за сотні метрів до блокпостів. І також я хочу нагадати, що наразі виїзд з країни дозволено лише жінкам та дітям. Чоловікам від 18 до 60 років виїзд з України заборонено. Відтак, вчора, 3 березня, прикордонники на пропускних пунктах на південних та західних напрямках затримали 5 чоловіків, які за допомогою хабаря намагалися виїхати з України. Не ризикуйте своєю безпекою. На цьому у мене все. Олександре, коротке запитання до тебе. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що попередні дні була певна напруга і на двох стовпах, зокрема, були деякі емоційні сутички, перепалки словесні. Чи зараз відбувається все спокійно? Так, зараз тут все спокійно, ми не бачили ще ніяких сутичок, військові в гарному настрої, та люди також з терпінням відносяться до ситуації. Тому зараз все спокійно. Дякувати Богові, дякую тобі, Олександре, за роботу, за те, що тримаєш нас в курсі останніх подій і ситуацій. Це був Олександр Торута, кореспондент 7-го телеканалу, який зараз знаходиться на розв'язці «Два стовпи». Зараз там, повідомлю ще раз, спокійна, відносно спокійна ситуація. Люди ставляться з розумінням до того, що відбувається. І, як зауважив наш кореспондент, вже не такі великі черги у обидва боки, що з міста, що на в'їзді у Одесу. Ми продовжимо прямий ефір 7-го телеканалу. Буквально за декілька хвилин будемо мати нагоду поспілкуватися з наступним спікером, поки що до останніх новин. У Запорізькій області люди виходять на акції протесту проти російської окупації. У Запорізькій області продовжуються акції протесту проти російської окупації. Як передає кореспондент Радіо Свобода, зранку ходу із національними прапорами провели мешканці Приморська. Четвертий день поспіль на такі ж акції протесту вийшли і жителі Мелітополя. Як повідомила у мережі місцева активістка Ольга Гайсумова, кілька тисяч учасників акції зібралися на центральному майдані міста Площі Перемоги. Поряд з нею російські військові організували роздачу продуктів. Сюжети про це напередодні з'явилися в російських ЗМІ. У відповідь активісти з національними прапорами і плакатами із написом «Убійці». Пошли, самі знаєте куди, стали навпроти російських військових і скандували «Позор! Мелітополь, вставай!». Після цього учасники акції протесту у Мелітополі рушили колоною центром міста, вигукуючи «Окупанти! Ми здесь власть! Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава!». Ось таку маємо інформацію і надалі будемо вас інформувати щодо ситуації в інших регіонах і містах України. А зараз підкажіть, будь ласка, хто з нами знаходиться на прямому зв'язку?
Так, мені підказують, що з нами на прямому зв'язку знаходиться Наталя Стеблина, медіаекспертка, кандидат наук із соціальних комунікацій. Пані Наталю, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня і вам. Дякую, що приєдналися до роботи лайв-студії на 7-му телеканалі. Ви знаєте, хотіла продемонструвати до нашого спілкування певний відеоролик, який дуже яскраво демонструє, наскільки російська пропаганда діє на території Російської Федерації і як зараз мислять росіяни, особливо старшого і похилого віку. Зроблю це після нашого з вами діалогу. А зараз давайте поговоримо про російську пропаганду, зокрема, і на території України. Як їй протистояти тут, в Україні? Ви порушуєте дуже важливе питання. Насправді, під час війни ми мусимо розуміти, що інформація – це теж зброя. І от як невміле поводження зі зброєю може привести до трагічних наслідків, те саме стосується інформації. І, звісно, коли ми говоримо про пропаганду, про російську пропаганду, то от вона справді націлена на нас як зброя, причому це ж вже не перший рік, а це триває вже дуже давно, ще з часів Помаранчевої революції і так далі. Тобто ми постійно, українці постійно знаходимося під прицілом проросійської пропаганди. Тому потрібно бути надзвичайно обережним і, звісно, розуміти, що величезна кількість медіа зараз націлені на нас, і вони поширюють різноманітну інформацію, і фейкову інформацію, і напівфейкову, і таку інформацію, що підштовхує нас до паніки, до якихось незрозумілих дій. Тому, звісно, кожен із українців має, я б так сказала, стати на захист України саме в інформаційному плані, на інформаційному фронті. І робити дуже прості речі, перевіряти інформацію, обов'язково дивитися в декількох джерелах, в офіційних джерелах, дивитися засоби масової інформації, які подають якісну інформацію. Не поширювати жодним чином неперевірену інформацію далі, тому що це призводить до паніки. Намагатися відповісти собі на запитання, для чого потрібна ця інформація, як вона на мене діє, до чого вона мене підштовхує. Тобто намагатися якомога критичніше дивитися на інформацію і, як то кажуть, бути з холодною головою, я б так сказала. Ще дуже важливе питання. Зараз багато хто з українців просто розводять руками і не розуміють, як їм спілкуватися з рідними, з друзями, знайомими, які живуть в Російській Федерації. Чи маєте ви, бодай, якісь поради з цього питання? Я б сказала, що спілкуватися надзвичайно важливо. Ми мусимо обов'язково це робити і говорити з нашими друзями, з нашими родичами, з нашими знайомими, тому що чим більше ми задіємо каналів різноманітних, тим легше і тим простіше нам буде доносити цю інформацію до всіх. Звісно, це не просто. Я чудово це розумію, тому що і в мене є родичі і знайомі, які транслюють оцю проросійську пропаганду, яку всі ми знаємо, нібито ЗСУ стріляють самі по собі. Ну і різні інші місця. Тому тут я б сказала, що треба бути як от вміла вчителька. От що робить вміла вчителька, якщо діти не розуміють те, що вона пояснює? Вона намагається знайти якийсь інший приклад, вона намагається знайти якийсь інший підхід, навести якусь, не знаю, цитату. Тобто потрібно спілкуватися обов'язково, потрібно уникати негативних емоцій, криків і сварок. Потрібно залишатися, знову ж таки, з холодною головою і говорити, як то кажуть, співати одні й ті самі, тільки використовувати різні підходи, не здаватися. Зрозуміло, ще така ситуація зараз. Багато чуємо закликів, дійсно, при можливості вести, так би мовити, війну на інформаційному просторі, що дуже важливо. Ми розуміємо, що на території Росії блокують будь-яку інформацію, правдиву інформацію, яку зараз могли через наших колег, які працювали в Росії і говорили про те, що насправді відбувається в Україні, зараз росіяни не мають змоги отримувати цю інформацію, опозиційні канали
канали закривають, вони не можуть працювати надалі. Але, наприклад, зараз в Україні просять громадян, які можуть це робити, зокрема, як варіант, заходити на Google Maps, знаходити різні популярні місця в Москві, в Екатеринбурзі, в Санкт-Петербурзі, і залишати, так би мовити, відгуки, розміщаючи фотографії і тексти з тим, що відбувається в країні. Скажіть, будь ласка, чи дієвий цей варіант інформування росіян про страшну війну в Україні, і які ще є варіанти? Я б сказала так, що справді потрібно використовувати усі наявні, всі можливі канали. Тому що зараз те, що відбувається в Росії, це от нагадує мені прямо Китай, або інколи, можливо, навіть і Північну Корею. Тому що справді, наприклад, в Яндексі, це російський пошуковик, ви знаєте, там дуже складно або навіть неможливо знайти інформацію про війну в Україні. Тобто навіть так, вони блокують, як ви сказали, і медіа опозиційні, і вони намагаються також блокувати соціальні мережі і так далі. Тобто справді зараз росіяни знаходяться під такою от інформаційною залізною завісою. Тому дуже важливо пробиватися різними каналами, різними способами. Справді ми можемо використовувати Google Maps, але при цьому потрібно пам'ятати, що в Росії, знову ж таки, Яндекс може бути більш популярний. Тому не тільки Google Maps. Намагатися використовувати і інші різні способи доносити інформацію. Це, звісно, і спілкуватися зі своїми знайомими, рідними, намагатися лишати інформацію про те, що відбувається тут в Україні, ну, усюди, де це тільки можливо, на російських ресурсах, для того, щоб справді росіяни отримували от інформацію якомога більше, з якомога більшої кількості джерел. Тому що, якщо ми думаємо, що ми зробили тільки якийсь один пост або лишили один тільки коментар, цього недостатньо. Ми чудово розуміємо, що багато росіян просто зомбовані. І якщо от ми йдемо на них от таку глибову атаку і намагаємося їм розповідати, що от зміни свою думку відразу і кардинально, це не завжди працює. Тому от потрібно шукати всюди вразливі місця, от як роблять і наші військові в тому числі. Тобто не йти в глибову атаку, а намагатися шукати справді ці слабкі місця. З чим, можливо, ця людина погоджується? Добре, зараз вона не погоджується зі мною за цими і цими параметрами. Але ж вона погоджується з чимось іншим. Наприклад, із тим, що зараз в Росії там падає рубль, так, або, можливо, певна економічна скрута і так далі. Намагатися, от знайшли вразливе місце і намагатися бити по цьому вразливому місці і, як то кажуть, нарощувати успіх. Так, дякую вам дуже за поради. Дійсно, зараз всі росіяни відчувають те, що відбувається всередині Російської Федерації, і неможливо зараз не прислухатися до того, що їм кажуть з України, коли вони на власні очі бачать, як руйнується, власне, їх країна, які потужні санкції весь світ запроваджує проти Російської Федерації, що немає в банкоматах грошей, що дійсно закриваються, виходять з території Росії великі підприємства. Дякуємо Наталії Стеблині, медіаекспертці, кандидатці наук із соціальних комунікацій, за поради дієві. Зараз боротьба на будь-якому фронті дуже важлива для кожного з нас, для всієї країни. І зараз ми повертаємося до пересічної ситуації саме в Одесі. З нами на прямому зв'язку Сергій Брачук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю, колеги, слава Україні! Героям слава! Дякую, що ви завжди з нами на прямому зв'язку, інформуєте нас щодня щодо ситуації в Одесі і в області. Давайте почнімо з самого початку. Ранкові повідомлення від Генштабу ВСУ про підготовку до висадки десанту в затоці Чорноморську. Наразі яку стадію має ця інформація? Ну, інформація, за великим рахунком, не змінюється. Не змінюються і наміри нашого ворога саме зробити те, що вони собі запланували, а готують вони дійсно морський десант. Відзначаємо ми маневрування великої групи кораблів. Це, звичайно, і великі десантні кораблі, це і
катери, які несуть на собі ракетне озброєння, надводні кораблі вогневої підтримки. І дійсно ці два пункти, Затока та Чорноморськ, визначені керівництвом Російської Федерації як два пункти, де вони спробують здійснити те, що замислили. Але скажу так, що на сьогодні, і це вже, мабуть, трошки повторюся, але тим не менш, глядачі мають знати, для того, щоб не панікувати, найголовніше, так, що Одеса і Одеська область готові до оборони, система відбудована, Збройні Сили України, маючи вже величезний бойовий досвід, отриманий в тому числі і на сході нашої держави, вони готові до тих чи інших дій противника. Звичайно, кілька експертів відзначали, я бачив цю інформацію, і це дійсно відповідає дійсності, що саме морська десантна операція, вона доволі складна у своєму проведенні, тому що вимагає від тієї сторони, яка намагається її провести, звичайно, і авіація має бути задіяна, і надводні кораблі, про які я вже сказав, вогнева підготовка, артилерійська підготовка тощо. Тому все це відомо. Так само, як відомо нам, що планує, яку авіацію, в тому числі, наприклад, задіяти ворог проти Одеси і Одеського оборонного району. Треба відзначити, що напередодні такі спроби зламати нашу систему, перш за все, протиповітряної оборони, здійснили ворожі літаки, я кажу про Затоку, про відомий вже факт, і сьогодні він отримав підтвердження, хоча я вчора вже заявляв про те, що над Затокою наші сили ППО збили ворожий літак, була катапультація пілота, наразі, знаєте, я згадаю, як казав цей параноїдальний диктатор, що воно потонуло. Я про того вражину, що впав у Затоку, там у лиман. Нема, все. Мінус один ворог. Чи спіймали пілота, пане Сергію? Прошу? Чи спіймали пілота? Ми знаємо, що так, він десантувався, він втік і його шукали. Він потонув, його не було, все. Він потонув. Зрозуміло. Будь ласка, ще прокоментуйте. Ми отримали зранку таку інформацію, що було затоплено флагман ВМС «Гетьман Сагайдачний». Що це означає? Я хочу закінчити з авіацією ворожою. Зараз ми отримали наразі інформацію, я вже і подав її теж у своєму телеграм-каналі. У Криму після вчорашнього бою, коли знищено було ворожий літак, військові пілоти почали відмовлятися від здійснення бойових вильотів в бік України, тобто на Одесу і Одеську область. Бо їх тут збивають, вони елементарно просто бояться, і це вже не перший випадок. І, до речі, це не перший літак, який було збито в небі над Одесою і нашим регіоном. І це суперово. Нехай бояться, але все-таки запрошую, ласкаво просимо до пекла. Хай летять, буде менше нашим хлопцям роботи у подальшому. Що стосується флагмана Військово-морських сил України, гетьмана Сагайдачного. До останнього, звичайно, інформація особливо не розповсюджувалась. Сьогодні вже можу заявити офіційно, що такий план у разі повномасштабного наступу російської агресії проти України, ми розуміли, що ворог буде пробивати цей коридор до тимчасово окупованого Криму через Херсон, Миколаїв. Гетьман Сагайдачний, він вже відпрацював давно свій термін, його мали поставити і поставили на ремонт, але, ще раз скажу, розуміли, що така доля його спіткала. Тому було прийнято важке, чесно кажу, важке рішення керівництвом держави, керівництвом військово-морських сил, що треба його покласти на борт і затопити, аби він не дістався ворогу. Капітан та екіпаж це завдання виконали. І як показав час, це було зроблено абсолютно вірно, хоча Миколаєві треба подякувати нашим сусідам з сусідньої області. Вони достойно і гідно тримають оборону, б'ють ворога, але загроза захоплення Сагайдачного все-таки була. Тому єдине, що в цьому випадку ще можу додати, те, що у нас попереду дуже важка робота. Нам треба буде створювати нові військово-морські сили. І я думаю, що флагман ми теж назвемо «Гетьман Сагайдачний». І це буде правильно.
Пане Сергію, останнє питання. Давайте, щоб одесити розуміли ситуацію на поточну годину і розуміли, що очікувати в найближчу добу. Треба жити далі. Треба кожному без перебільшення долучитися до виконання відповідних робіт з питань оборони. Кожному на своєму місці. Я завжди прошу всіх не заважати Збройним силам України. Хлопці, їх командири знають, що робити, як виконувати бойове завдання. Це саме стосується органів місцевої влади, місцевого самоврядування, звичайно, всіх інших структур, які дійсно не панікують, готові, виконують свої функції. Одеситам, ще раз кажу, розуміти, що це війна. Що це війна проти кожного з нас. Куля, снаряд не вибирає. Це я до тих, хто ще сповідує якісь там можливо. Хоча після Харкова, Чернігова, Житомира, Охтирки, я не знаю, яким треба бути, щоб не стати повністю українцем. Так от, якщо ви сподіваєтесь, що куля чи снаряд обирає ваші політичні настрої, ви помиляєтесь. Тому запрошую всіх долучатися до оборони. Є волонтерська робота, є, слухайте, є наукова робота, життя продовжується. Треба вчити дітей, це до вчителів, лікарні мають працювати, транспорт. Ну, ви самі бачите, як живе Одеса. І нам, до речі, кожного дня телефонують десятки людей, передають вітання, бо Одеса – це символ для України. Ми тримаємося, ми готові до оборони. Давайте жити, давайте спокійно сприймати те, що є, і працювати на оборону. Сподіваюсь, що знову ефективно спрацює в разі потреби наша система протиповітряної оборони. І, до речі, якщо ви чуєте використання стрілецької іноді зброї вночі у місті, то знаєте, що дуже часто за цим криється боротьба з ворожими дронами. Їх достатньо кожної ночі, вони намагаються відслідковувати, шукають наші помилки. Дай Боже, ми таких помилок не зробимо і не дамо їм привід для радості. Буде саме так, все буде Україна. Дуже дякую вам, Сергію, за вімкнення. З нами на прямому зв'язку був Сергій Брачук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Зараз будемо продовжувати спілкування з нашими спікерами. Вмикаємо наступного, ну а поки що до останньої інформації. Росія буде покарана за свої злочини. Рада ООН з прав людини заснувала міжнародну комісію з розслідування злочинів Росії проти українців, повідомив президент України Володимир Зеленський. Ось таку маємо інформацію наразі. Але є і інша інформація. Вона стосується підтримки з боку наших західних партнерів всього світу. Або буває і так, що її відсутності. Кока-кола заявила, що продовжує роботу на агресора. Всі операційні, виробні та логістичні потужності Кока-кола в Росії працюють. Ми несемо повну відповідальність перед партнерами, суспільством та тисячами наших співробітників у Росії, повідомили в компанії. В той же час мережа магазинів «Новус» провела акцію «Кока-кола іди вслід за російським військовим кораблем» і прибрала весь товар зі своїх полиць. І мені підказують, що вже маємо змогу поспілкуватися з наступним спікером. З нами на прямому зв'язку Марія Дорохіна, головний редактор МК News, місто Миколаїв. Вітаємо вас, Марія. Вітаю. Дякую, що у будь-якій ситуації тримаєте з нами зв'язок. Дуже цінуємо ваші намагання інформувати Одесу про те, що відбувається в Миколаєві. Тож скажіть, будь ласка, дуже зранку мали повідомлення такі тривожні від міського голови Миколаєва Віталія Кіма. Ось годину тому він написав: закрите водне пространство по ріке Інгул і Южний Буг. Воєнним дана команда стріляти на пораження. Якщо потрібно плити, то согласовуйте свої. Военными. Ще раніше написав також Віталій Кім: «Пока йдуть бої, ніхто нічого не фотографує і не викладає нашу техніку. То так ми тільки будемо допомагати ворогу». Ну і знаємо, що у Миколаєві 11.30, 4 березня, також повідомлення пана Кіма: «Ми з Україною, давайте
Давайте не нервничать. Направление Октябрьского ведет с собой. Мы сейчас отобьем. По Прибужскому разбили целую кучу техники. Из Баштанки техника также начинает перемещаться. Будь ласка, Мария, яка ситуація в місті наразі? Надайте ту інформацію, яку можете надати нам, але яка, звичайно, як не допоможе ворогу? На данный момент в городе Николаеве уже спокойно. Буквально полчаса назад была воздушная тревога. Все, кто мог, отправились в укрытие. Кто-то возвращался с магазинов, отправились там в бомбоубежище, все, что есть рядом. На данный момент в городе тихо. Да, где-то были вот полчаса назад слышны там какие-то взрывы, но это были наши, это наша армия. Поэтому пока спокойно, что касается самого города. Что касается города Баштанки, там, в принципе, тоже спокойно. Мы не получаем никакой плохой информации. Единственное, что Виталий Ким, который является губернатором нашей области, он сказал о том, что в школу зашли в Баштанском районе и был расстрелян российскими оккупантами директор. Это была наша первая потеря в Николаевской области за все эти дни. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є зараз інформація про те, в якому стані знаходиться місто з огляду на наявність питної води, електрифікації, наявності зв'язку, наявності продовольства? Ну, на данный момент нам грех жаловаться, честно говоря. Да, каких-то продуктов первой необходимости, их меньше, чем обычно, намного меньше. Но, в принципе, любой желающий, кто в состоянии, он просыпается рано утром, идет, занимает очередь и покупает все необходимое. Говорить о том, что мы на грани какой-то катастрофы, не является возможным, потому что на данный момент в городе Николаеве все спокойно. Це тішить. Я дуже вам бажаю, аби було так надалі. Тримайтеся, будь ласка. Одеса з вами. І сподіваємося, що все буде добре. Адже ми бачимо, що всі тримаються, всі намагаються гуртуватися. Марія Дорохіна, головний редактор МК News, місто Миколаїв, зараз з нами була на прямому зв'язку. Ну і за деякий час будемо спілкуватися з наступним спікером. Зараз з ним встановлюється зв'язок. І зараз до новин. Працюємо, нагадую, для вас у прямому ефірі. Намагаємося, як умога швидше, діставати найперевіренішу офіційну інформацію. І зараз зачитаю допис Ігоря Колихаєва. Він з'явився буквально 5 хвилин тому. Я очень коротко. Прямо сейчас в городе могли бы зайти фуры с продуктами и гуманитарной помощью от друзей нашего города. Но Херсон находится в кольце, и наши машины не пропускают. И несмотря на вчерашние договоренности на высшем уровне, на практике внизу все это пока не работает. Зато, судя по всему, добрые освободители готовятся привести в Херсон свое спасение. Сначала довели ситуацию до критической, а потом героически нас будут спасать, чтобы вы все на камеру поблагодарили благодетелей. Мобильную связь заглушили. Местный ТВ-центр захвачен. Даю слово. Делаю, что могу. Но не знаю, как долго это еще будет получаться. Прошу, думайте, оставайтесь людьми. Помогайте друг другу. Ось таку інформацію зараз маємо з Херсона, де дійсно дуже важка ситуація. Додам до цього повідомлення, що дійсно на Херсонщині ще було повідомлення годину тому, виникли проблеми з мобільним зв'язком. Про це повідомила обласна військова адміністрація. У Херсонській обласній військовій адміністрації заявляють, що через дії РФ у регіоні відключено мобільні мережі Vodafone та «Київстар». Окупанти відключили мобільні мережі Vodafone та «Київстар» на території всієї Херсонщини. Наразі працює лише Wi-Fi, йдеться у повідомленні Херсонської обласної військової адміністрації в Телеграм. В адміністрації заявили, що вивчають ситуацію, компанії-оператори наразі не коментують цю подію. Ну і зараз знову ми на прямому зв'язку з Енергодаром, Запорізька область. Анна Скороспєлова, журналіст, наша колега, зараз повідомить про те, яку маємо ситуацію там. Пані Анно, вітаємо вас. Пані Анно, ще раз, будь ласка, чи ви нас добре чуєте?
Перенабираємо спікера, адже ви розумієте, що зараз по всій території України, а особливо там, де гаряче, дуже є великі проблеми зі зв'язком, але попри все це ми намагаємося тримати до останнього зв'язок з усіма українськими містами і надавати вам оперативну інформацію. І поки ми відновлюємо зв'язок з Анною Скороспєловою, останні новини. Оборона Харкова та Охтирки виграє час. Маріуполь частково в облозі. Арестович про ситуацію в Україні. Радник голови Офісу президента Олексій Арестович вранці 4 березня розповів про перебіг бойових дій в Україні. І йому вдалося, вибачте, він повідомив, що російські війська після поповнення резервів продовжували рухатися на окремих напрямках і досяг певного поступу в місті Енергодар, де частково встановив контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Новину до кінця ми дочитаємо пізніше, адже саме з Енергодара зараз до нас вмикається Анна Скороспєлова, журналістка. Анно, чи ви нас чуєте? Так, я вас чую, а ви мене добре чуєте? Так, добре вас чуємо. Дякуємо, що у такий важкий момент все ж таки виходите на зв'язок і до останнього залишаєтеся з нами, повідомляєте інформацію. Тож, коротко про те, що ми знаємо зранку. Вночі окупанти обстріляли і захопили Запорізьку АЕС. Вночі на території станції розпочалася пожежа. Пізніше на територію пропустили співробітників ДСНС, які мужньо потушили вогонь. Яка зараз ситуація на станції? Зараз ситуація на станції залишається дуже складною, тому що нічне бомбардування це справді було, це неможливо вимовити словами, в це неможливо повірити, що хтось колись буде бомбардувати атомну станцію. В голові це не вкладається абсолютно. Лунали заклики, що існує можливість аварії, що може бути радіаційна катастрофа. Абсолютно жодної реакції з боку противника на всі ці заклики не було. Більше того, коли пожежа – це учбово-тренувальний центр і адміністративна будівля, вони загорілися, і там досить масштабна пожежа, яку протягом кількох годин не давали ліквідувати. Тобто на під'їзді до атомної станції, де горить, де сталася пожежа, стоять пожежні, готові, і їх не пускають. Стоять швидкі, їх не пускають. І продовжується просто справжній обстріл. Запорізьку АЕС захищали, як я розумію, лише силами Національної гвардії. Це військова частина 3042, яка знаходиться поблизу атомної станції. І ці люди протягом восьми годин невпинної довбежки з важкої артилерії відбивалися як могли. Станом на третю годину це припинилося. Десь близько четвертої години пожежники, здається, змогли потрапити і ліквідувати пожежу. І уявіть собі, люди прийшли на зміну, на станцію. О 6 ранку вони прийшли, зміна починається з 7. А звільнили оперативний персонал десь близько 11 години дня, тобто вони півтори доби були на станції, яка обстрілюється, зв'язку з ними не було, там всі були в укриттях. Єдине, що міг спостерігати весь світ, це була пряма трансляція з камери, яка розташована на даху адмінбудівлі, і було видно, як гатять по Запорізькій атомній станції. Ушкоджений перший блок, він в бетонній оболонці, але коли стається така масштабна аварія, неможливо сказати, що
безпечне виробництво ядерної енергії відбувається, розумієте? Там нема витіку радіації, і наш мер наголосив на тому, що приймати калій-йодід не слід, і загрози розповсюдження радіації немає. Але що таке пошкоджений ядерний блок? І справді люди перевіряють тих, хто заходить на Запорізьку АЕС, перевіряють, чи нема в них зброї з собою, вони контролюють місто, вони зараз шукають, де поліція, вони ходять до мерії, до всіх, кажуть, ми хочемо патрулювати разом з поліцією ваше місто. Вони справді підкреслено ввічливі. Вони кажуть, що, будь ласка, ви в нас не стріляєте, і ми теж поводимо себе дуже добре. Цей персонал, який півтори доби під бомбежками, він вже потрапив додому. Нам кажуть про офіційні дані, кількість загиблих – 3, двоє поранених і один у важкому стані. Це офіційна інформація. Що ще сказати? Оцей сховище відпрацьованого ядерного палива, про яке я вчора розповідала, це бетонні контейнери, які стоять просто неба. Це бетонна оболонка, але якщо в неї потрапить снаряд, то радіаційне паливо, яке відпрацювало свій термін і зберігається до тих пір, доки наука світова не винайде спосіб, як їх далі використовувати, оцей бетонний контейнер може злетіти в одну мить. Не злетіли поки що. А там може бути все, що завгодно. Я просто стикнулася з тим, що є зараз блогери. Один блогер, він психотерапевт, але він закінчував атомну енергетику, і він сказав, що абсолютно нічого страшного з реактором не станеться, нехай там які бомбардування, реактор зроблений таким чином, що все буде добре. Всім дуже сподобалась ця ідея, там кілька тисяч шерів, репостів, але людина некомпетентна казати і заспокоювати, що ми не стоїмо на порозі ядерної катастрофи. Це справді неправда. Ми стоїмо на ній. Аню, розумію, наскільки критична ситуація. Дякую за ці роз'яснення. Маю ще декілька питань до вас. По обіді в Енергодарі було чутно сильний вибух. Чи так це і що відбувалось? Так, справді, був якийсь вибух. Його походження ніхто не коментував. Наш мер заявив про те, що перше його відеозвернення сьогодні було про те, що жертв немає і обстрілювали з холостих. Він казав це, читаючи з папірця і опустивши голову. І я не знаю людину, яка б повірила в це і яка б знаходилась в Енергодарі. І зараз я не виключаю, що і відео з прямої трансляції може видалятись і так далі. Тобто людям, які працювали на станції і відчули на собі весь цей жах, заборонено розповідати. Можливо, там наприкінці трансляції противник зрозумів, що ведеться відеоспостереження, він став сліпити камеру. І просто зараз все повертається таким чином, що ви спокійно собі ходите на роботу, ми даємо працювати комунальній техніці, а там був порив теплотраси, стався внаслідок вибухів, і зараз в місті немає опалення, не було води і електропостачання, але їх полагодили, зараз лагодять опалення, і, мовляв, ви працюєте спокійно, ми за вами стежимо, ми вас контролюємо. Це називається так. Вони не встановлюють російські прапори на здані адмінбудівлі, принаймні на цю хвилину. Але контроль, це називається так тепер.
Зрозуміло, Аню, дуже вам вдячні за вімкнення і за деталізовану інформацію. З нами на прямому зв'язку була Анна Скороспілова, журналіст міста Енергодар, Запорізька область. Ну і зараз спробуємо з'єднатися з Сумами, дізнатися поточну ситуацію у цьому місті. Ну а поки що, ви знаєте, на початку ефіру говорила вам, і ми розпочинали ефір з питання російської пропаганди. Розмовляли, нагадаю, з Наталією Стеблиною, яка сказала про те, наскільки зараз потужно дезінформують агресивно самих росіян. Я пропоную разом подивитись ролик, що відповідають про те, що відбувається в Україні, на питання журналіста, літні росіяни. Ситуація? У нас зараз одна. Триває війну, що ли? Положительно. Ну і що ж це війна? Поддерживаете это, да? Поддерживаем. Все правильно. Я за Путина. Как вы оцениваете ситуацию, которая сложилась? Тремя руками за. Ну, я только что Владимир Владимирович. Ну, очень серьезно. У меня в Харькове все стражают, и мне очень тяжело в этом тоже смотреть на это. Но я считаю, что наш президент прав. Как вы к ним относитесь? К военным действиям. Фашистов как долбили, так и надо долбить. Украинцев? Как же? Нацистов? Не украинцев народ, а нацистов, которые там пришли. Путин все правильно делает. Почему? А что нам еще остается? Нас в угол загнали. Ядерным оружием уже начали угрожать. Что угрожать на чем? Да этот самый Зеленский. Знаете что, я телевизор смотрю и его собственные речи слышу. Нормально. Хорошая, нормальная ситуация. С Украиной давно мы должны разобраться было. Естественно, я отношусь положительно. Карблаж президенту. Только так. И не иначе. Иначе в следующий раз война будет на нашей территории. Именно здесь. И вы будете, молодые, которые воспитаны на ТикТоке и на всем остальном, бегать по кустам, прятаться, как зайцы. Мы это все проходили в 45-м году. Это война для того, чтобы вы жили дальше, счастливо. Иначе, я говорю, война будет на нашей территории. Только так. Читайте историю. Со времен Переславской Рады, со времен вот этих националистических бандеровских движений. И посмотрите, а была не война 8 лет. Донбасс бомбили, громили. Это была не война, все молчали. Мы не лжепатриоты, мы патриоты. Надо будет, мы пойдем с оружием в руках защищать наш православный русский мир. Все. Вот сейчас боевые действия идут, люди гибнут. Это что, разве нормально? Так люди что? Мы что ли их уничтожаем? Не мы же уничтожаем. Их уничтожают их бандеровцы, ёптами. Ну как оцениваю? Хорошо, что мы пытаемся очистить эту страну от этой нечисти. С какой? Нациков всех. Ну это что ж, война, сколько можно терпеть? Ну, в смысле того, что уже на нас вообще границы-то подошли. Что теперь с Россией-то будет? Весь практически мир отвернулся. Вот от России. Повернется, это уже не первый раз такое. А где сейчас информацию берете? Уверен. Все смотрю, это Соловьева, время покажет. Вот все, это Россия стала сильной, и, как говорится... А в чем сила? Ну, в чем сила? В армии. Ось таку, на жаль, маємо ситуацію. Я нагадаю, що з нами була нещодавно на прямому зв'язку Наталія Стеблина, і вона казала про те, що зараз необхідно намагатися триматися і не рвати зв'язок зі своїми друзями і родичами в Російській Федерації, щоб вони вам не казали. Яку б ось таку нісенітницю не несли, намагайтеся розповідати про те, що відбувається з вами, з вашими рідними і друзями в українських містах. Надсилайте фотографії, надсилайте відео, роз'яснюйте, пояснюйте, кажіть про те, що санкції зі всього світу тиснуть на Росію, і це не добре, в першу чергу, для росіян. І намагайтеся достукатися і донести правдиву інформацію щодо того, що російська армія робить на території України. І, як і обіцяла, зараз з нами на прямому зв'язку Суми. Ми вітаємо в прямому ефірі Володимира Дворніченка. Володимире, вітаємо. Вітаю вас. Трошечки щодо коментарів, які були вище, скажу так. Кожен народ вартий своєї влади. От, з росіянами ви вже зрозуміли, що у них в голові коїться. І там хтось коментував, що ми покажемо вам 45-й. Отой... Чоловік, який коментує, він навіть того 45-го не бачив. От. Так що, ну, то, що робиться у них в голові, то нам повинно бути нецікаво. Ми вже європейці, а вони підуть разом з Путіним, куди він їх потягне вже там на дно. От.
да, ваші питання, вибачаюся. Дуже дякую за коментар. Дійсно, неможливо не реагувати на ось такі відео, які ми з вами зараз щойно продивилися і прослухали. Давайте поговоримо, що відбувається на Сумщині. Найскладніша ситуація в Сумській, Чернігівській, Харківській областях, повідомляє міністр оборони України Олексій Резніков. Яку маєте ситуацію за останню добу і на цей час? Вчора, ну коли я виходив в ефір, ну до цього, десь в 19 з копійками по Сумах було нанесено два авіаудари, два ракетних удари. Ну, я розумію, з літака. Значить, одна ракета влучила в 40-му підстанцію, це силова підстанція, як я розумію, 330 кВт, і вона була ну, розрушена. Знищена. От. І для того, щоб стабілізувати систему і не було, не постраждали інші підстанції, виключили всі ну, інші підстанції, просто відімкнулися. Друга ракета влучила в нашу ТЕЦ, яка знаходиться на Барановка, такий район, є Лука, точніше він називається. Це стара ТЕЦ 54-го чи 57-го року. В ній є генератор електроенергії, тобто спеціально знищували генерацію електроенергії. Там тепло є і електроенергія. ТЕЦ не постраждала так сильно, але її теж відімкнули, щоб не було проблем. ТЕЦ продовжувала працювати на низькій потужності для того, щоб прокачувати, ну розумієте, що електрики не хватало і котли не могли гріти воду, бо її ще треба перекачувати. В общем, спальні мікрорайони були на ледь теплій воді. У нас вимкнулося палення вчора. Через десь близько 3 години вимкнулися стільниковий зв'язок, вимкнувся. Сьогодні о 6:45 з'явився «Київстар». По МТС поки що не можу сказати до цих пір, що він з'явився. Значить, деякі мікрорайони були вімкнені одразу, небагато мікрорайонів потужність електрики включили одразу. Води немає по місту, тому що її не подають, бо будуть проблеми з каналізацією. Тобто, доки не включать всі насосні станції на каналізацію, воду не подають. Воду зараз нам подала котельня у нас... окрема котельня, вона подала гарячу воду, щоб її було небагато. От, електрика з'явилась о 12:50 в нашому мікрорайоні, у нас мікрорайон Нахімова називається. От, такий невеличкий, тут 15 багатоповерхових будинків і приватний сектор. Ось так живуть Суми. Значить, магазини, вся продукція, яка швидко псується. Ну, сьогодні роздавали прямо у нас в магазині кошик, роздавали торти, бо вони псуються без холодильників і вирішили людям роздати ті торти. Ну, сьогодні у людей ось праздник, бігають з тортами. Володимире, скажіть, будь ласка, як поводяться мешканці міста, чи намагаються самостійно, можливо, евакуюватися, чи все ж таки намагаються берегти себе і своїх рідних, залишаючись в місті? Ніхто не намагається самостійно евакуюватись, бо ті, хто мав якби таку можливість, вони виїхали на авто ще у перший день. Інші розуміють, що виїхати з Сум, а потім на трасі попасти під обстріл чи під щось – це дурня. Суми небагаті міста, ті, хто багаті, поуїжджали, ну, виїхали, хто там не хотів в Сумах залишатись. Всі інші не мають можливості заїхати кудись і сплачувати за готелі чи так далі. Тому люди нормально собі обустроїлись в Сумах. Одразу, ну, сьогодні почали... Через вимкнення електроенергії люди почали шукати акумулятори, пауербанки, тобто зрозуміли, що потрібен запас енергії на якийсь час, тому всі шукають, де що роздобути, як мати собі безперебійне електропостачання, хтось ліхтарі шукає і так далі. Тобто з цієї сторони люди підходять, і хто не мав запасів води, вони теж тепер зрозуміли, що технічна вода потрібна, питну воду ми ось в сховищі зібрали питну воду, і люди її користувались, поки не було води. От так. В Сумах нема ні паніки, нема нічого. Считайте, що цю ситуацію з розбомбленою підстанцією і проблемою на ТЕЦ її вирішили за 18 годин.
була вирішена ця ситуація. Ну, як я і казав, у нас це все ж вже було не в такій, не така проблема велика була, але підстанцій у нас, кажись, 5, тому зараз будуть перекомитовувати райони, щоб подати енергію у всі райони. Зараз проблема район Хімік, як я розумію, і водозабор. І я вам скидав, Горводоканал вже показав, чи КП «Міськводоканал», вже показав, що вони запускають постачання води, водозабори запущені. Тобто каналізація запустилась, тепер вони запускають водозабори. Тобто проблема вирішена до суток, до 24 годин. Це дуже тішить, дійсно. Суми, тримайтеся, будь ласка. Ви знаєте, Володимире, дякую вам, по-перше, за те, що вмикаєтеся в наші ефіри, попри складну, дуже скрутну ситуацію. І дякую, власне, і від себе, і від наших глядачів за ваш настрій, за вашу посмішку. На все добре, до наступної зустрічі. Дякую українцям-захисникам. До зустрічі. Дякуємо українським захисникам. Слава Україні! Героям слава! Володимир Дворніченко з міста Сум був з нами на прямому зв'язку, інформував про поточну ситуацію в місті, а зараз за декілька хвилин спробуємо з'єднатися з волонтерами, які зараз приймають біженців з України в Польщі. Але будемо намагатися зв'язатися, попри те, що в них дуже щільний графік роботи і дуже швидко вони переміщуються між потягами, намагаються максимально надати допомогу українцям, які зараз потрапляють на територію Польщі. Але якщо буде така змога, ми надамо вам інформацію від першої особи, яка зараз працює для наших з вами громадян. Ну а поки що до останніх новин. Окупанти планують провокацію у Херсоні. Завезли масовку і запустили фейк про створення ХНР. На захоплених територіях ворог почав транслювати російські телеканали. У Херсоні російські окупанти планують організувати мітинг із закликами про створення Херсонської Народної Республіки. Для цього вони вже завезли у місто масовку із Криму, повідомляє у Фейсбук Херсонська обласна державна адміністрація. Окупант у Херсонщині планує здійснити провокацію, провести театральний проросійський мітинг на площі Свободи для картинки у пропагандистських ЗМІ. Рашисти хочуть створити ілюзорну картинку з фейковим сценарієм, що нібито на Херсонщині хочуть створити умовно якусь ХНР або ще щось таке. Є інформація, що для картинки в місто вже возять масовку. Це робиться для дестабілізації ситуації в регіоні. Йдеться у повідомленні, ну і вже трохи пізніше ми отримували інформацію від містян, мешканців Херсону про те, що дійсно йде підготовка для цього нахабного фейкового мітингу. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за інформацією виключно у офіційних джерелах, адже ви бачите, що робить окупант і як він намагається дестабілізувати ситуацію в українських містах і взагалі в країну. Країні. Ну і далі ми читаємо новини. Окупанти хочуть вийти на адмінмежу Луганської та Донецької областей. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов повідомив, що російська армія має намір вийти на адміністративні межі Луганської та Донецької областей. Далі цитата. Українські військові і сили ТРО на сьогодні перехопили тактичну ініціативу, але ворог не полишає планів щодо оточення міст Київ, Харків та щодо виходу на адміністративні межі Луганської та Донецької областей, цитує прес-служба секретаря РНБО. При цьому, за даними РНБО, російське окупаційне командування вже використало не менше 95 підготовлених БТР і потребує термінового підтягування резерву. Усвідомлюючи слабкість власних позицій і з метою виграти час для передислокації і оновлення, ворог наносить інтенсивні авіаційні та ракетно-артилерійські удари по військових та цивільних об'єктах, пояснили у РНБО. Ось таку маємо інформацію на даний час. Мені підказують так, що чи є з нами на зв'язку Польща? Thank you.
Так, я чую, Алло? Що пробивається у ефір до нас Тетяна Федорова, представниця благодійного фонду «Золотий Янгол» Польща. Тетяно, чи добре нас чуєте? Так, так, є трохи. Є трохи. Ми вас добре чуємо. Впродовж останньої доби намагалися з вами домовитися про це ввімкнення. Дуже вам дякуємо, що вдалося це зробити. Тож, не гаючи часу, розповідайте, у якому польському місті знаходитесь і чим займаєтесь, власне, ви і ті, хто з вами йде пліч-опліч на допомогу українцям, які зараз евакуюються до Польщі? Дивіться, хочу вам сказати, що зараз може пропасти зв'язь, сіть, тому що ми зараз виїжджаємо в поле, а тут покриття дуже погане. Знаходимося в місті Данськ і допомагаємо нашим людям переїхати кордон. Вони приїжджають якось кордон, а ми вже до того поруч їх зустрічаємо і влаштовуємо. Тут поляки дуже такі добрі люди, вони надають житло за безкоштовно, надають харчування, надають речі, усе можливе, що можна, вони все можуть надати. Тому хочу сказати, що це дуже велике спасибі полякам і всім закордонним людям. Та ж Германія приймає наших українців, Турція, багато-багато стран приймають. Дуже тяжко, морально дуже тяжко. Тяжко було самою перетинати кордон, дуже тяжко. І тяжко також зустрічати людей, які перетинають кордон з дітьми, мами, які їдуть люди-інваліди. Похилого віку люди, люди, які беруть з собою своїх улюбленців домашніх. Це таке, це дуже тяжко, дороги дуже тяжкі, шлях дуже тяжкий. По троє, по четверо, по п'ятеро суток люди не можуть добратися. Але хочу сказати, що на кордонах дуже зустрічають добре. Хліб, кава, бутерброди, гарячі блюда. Борщі, супи. Це все предоставляється для того, щоб нашим нещасним людям, українцям, які постраждали від цих воєнних дій, щоб допомогти хоч якось. Протягують руку допомоги дуже, дуже сильно. І коли з цим стикаються, то починають сльози литися на очі, тому що неможливо щось сказати інше. Тільки слова подяки. Тетяно, і ми вам дуже вдячні, дякуємо за вашу працю, дякуємо, що через навіть попри таке навантаження, яке зараз тримаєте на своїх плечах ви і ті люди, хто з вами поруч, що ви навіть при цьому можете вмикатися до нас, інформувати про ситуацію. Ну і дійсно дякуємо дуже Польщі за те, що приймає українських громадян, надає безкоштовне житло, надає прихисток, надає першу допомогу і головне – підтримку. Тетяно, на все добре і сподіваюся в майбутньому до зв'язку. З нами на прямому зв'язку була Тетяна Федорова, представниця благодійного фонду «Золотий Янгол». Польща. На цьому я закінчую цей блок. Прощаюся з вами тільки на сьогодні. Зараз вже вас зустрічатиме моя колега. Вона інформуватиме вас про подальшу інформацію щодо ситуації, яка складається в Україні, в різних українських містах, за межами України. Інформуватиме про те, що відбувається в нашій державі. І як підтримують нас світ. Ну, а поки що хочу звернути увагу. Сьогодні ми отримали повідомлення і прохання від ЗСУ і наших колег про розповсюдження патріотичних відеороликів про те, що насправді відбувається в Україні. Зараз ви побачите перший з них. Він буде містити саме ті кадри, які, мені здається, вже знає кожен українець. Тож, дивимося разом і розповсюджуємо. Бути українцем – це шляхетно. Ми не капітулюємо. Ми не віддаємо ні клаптика землі. Ні військовий, ні лікар, ні уряд, ні президент. Ні волонтер та активіст. Ніхто не капітулює. Ми всі на своєму посту. І ми стоятимемо до повної перемоги, коли відступить ворог. Не вірте дезінформації.
Попередьте близьких про фейки Російської Федерації. Переможемо разом. Так, і робота на сьомому продовжується. Лайв-студія для вас. Найближчу годину працюю з вами я, Світлана Пензова. Мої вітання. І одразу долучаємо Тетяну Федорову. Вона готова сказати нам звернення, слова. Хочеться почути. Тетяно, я вас вітаю знову. Будь ласка, вам слово. Да, хочу звернутися, шановні наші українці, співвітчизники, дуже вас прошу, я багато бачила на кордоні, що проходить. Будь ласочка, ніхто нам не зобов'язаний нічого і нічим. Це чисто люди нам допомагають. Але зрозумійте, ми їдемо, бо ми ховаємося від війни, від цих жахітів. Ми не їдемо... Так, на жаль, втратили зв'язок. Ну, в принципі, тезу ми почули про те, що люди їдуть вимушено. І, ну, я думаю, коли буде мир і перемога за Україною, звісно, усі повернуться. Це була Тетяна Федорова, представниця благодійного фонду «Золотий Янгол» з Польщі. Далі будемо говорити з військовим експертом Андрій Савченко. З ним обговоримо останні новини з фронту, а поки я зачитаю те, що маємо на даний момент. Отже, Міноборони України офіційно повідомляє, що за уточненою інформацією з медичних закладів, учора, 3 березня, внаслідок бомбардування російською авіацією на території Чернігова загинуло 47 осіб. Отже, загинуло 47 осіб, 38 чоловік – та чоловіків та 9 жінок. Врятовано 18, повідомляє Чернігівська ОДА. Я нагадаю, що вчора перші звістки були про 9 загиблих, далі про 3 десятки. Ну, ось бачимо, що в результаті бомбардування мирного кварталу, мирного району міста Чернігів загинуло 47 мирних українців. Так, підкажіть, будь ласка, чи є на зв'язку з нами Андрій Савченко? Є, і він військовий експерт. Вітаємо вас, пане Андрію. Доброго дня. Вітаю, студія. Так, хоча складно сказати, знову ж таки, назвати цей день добрим, особливо після того, як за зведеними даними 47 осіб учора загинуло у Чернігові, і це 47 мирних мешканців, які загинули внаслідок бомбардування російською авіацією. Ну, ми вже не перший день бачимо, що Путін, його высшее военное руководство приняли решение не воевать с нашей армией, потому что терпят потери, а наносить нам удары по мирному населению. Это, ну, трудно назвать нормальным состоянием вот войны, когда люди гибнут, хотя мы знаем, что все войны ведутся с определенными ограничениями. Это никогда не, ну, по крайней мере, стараются как можно меньше обстреливать мирное население, не обстреливать объекты, которые могут принести какие-то глобальные такие нарушения экологии после военных действий. И я хочу сказать просто, что нам надо сейчас держаться и надеяться на вооруженные силы, что они ответят на вот эти вот удары, на бомбовые удары ответят и рассчитаются с врагами за погибших наших мирных граждан. Так, а тим часом у Києві знову оголошена повітряна тривога. Усіх киян просять терміново прослідувати в укриття цивільного захисту. Пане Андрію, з вами хочу обговорити ще одну новину стосовно Сполучених Штатів Америки, які продовжують підтримувати Україну у сфері оборони. Але Білий Дім дуже чітко сказав, що розгортання американських військовослужбовців із завданням забезпечення безпольотної зони – може призвести до конфлікту з Росією. І він дав зрозуміти, що цього не станеться. Офіційний представник Держдепу США Андреа Калан.
Это на самом деле так случится, если американские самолеты или самолеты стран НАТО будут над не своем, ну, будем говорить, если это не конфликт между Россией и НАТО, а в наших интересах они будут уничтожены, то это может Путину развязать руки и сказать, что НАТО на нас напало, и нажать так званую красную кнопку, потому что у него сил практически не осталось. По последним сведениям, зарубежным сведениям у нас, что Путин ввел войну в Украину, 90% своего боевого численного состава механизированных, танковых и других войск. По вопросу закрытия неба, да, американцы отказали, но это не значит, что они нам не могут оказать помощи. Мы должны просить их, в данном случае, может быть, и требовать, для того, чтобы они выделили свои средства противовоздушной обороны, хотя бы на такие, как Патриот, которые практически могут уничтожать самолеты пятого поколения Российской Федерации. И говорить о том, что наши, допустим, военные не смогут их освоить в ближайшее время, это просто, ну, как бы вести, удлинять переговоры. А так надо требовать, раз они не могут нам дать, прислать сюда своих летчиков на истребительной авиации, дайте нам самолеты, дайте нам средства ПВО, мы своими людьми будем защищать небо, наши мирные города и мирных жителей. І стосовно того покарання, яке, безумовно, має понести Російська Федерація за свої злочини, Володимир Зеленський повідомив, що Рада ООН з прав людини заснувала міжнародну комісію з розслідування злочинів Росії проти українців. Учора була інформація, що можна докази, саме свідоцтва документальні тих злочинів, які робить Російська Федерація на території української держави, надсилати безпосередньо на електронну пошту прокуророві у Гаазі, у Міжнародний кримінальний суд. Давайте в теорії розглянемо це питання, яким чином Росія буде покарана за свої злочини. Ну, Україна має вже великий опит по збору от цих даних зверств, будемо говорити, Російської Федерації, зверств його воєнних на Донбассе, и сегодня, я думаю, что мы успешно, если можно такое слово применить, собираем доказательства для Международного суда в Гааге. И я думаю, что если дали даже такое добро, что каждый может, кто запечатлел эти нарушения, эту войну, отправить туда, это еще больше информации будет поступать. Сегодня для будущего, для того, до того момента, когда Россию будут судить, надо собирать все. Ведь если вот я общаюсь с многими сверстниками, там, ну, это взрослые люди, у которых в России есть знакомые, друзья, и там родители, бабушки, дедушки. Я вам так скажу, что общаясь с теми, кто находится на территории России, понимаешь, что они живут в другом мире. Они считают, что у нас войны нет, что пришли нас, что Россия пришла освобождать именно нас, их детей, знакомых, друзей, от каких-то там националистов. Когда им объясняю, что национальность у меня, допустим, украинец, и не надо меня освобождать, все удивляются, как это так. Но ты же, ну, неважно. И я хочу что сказать, что надо собирать эти все сведения, надо информировать зарубежные государства, надо готовиться к тому, что мы будем участвовать и судить Российскую Федерацию, потому что не должен мир допустить такого в 21 веке. И Россию должны наказать по всем статьям. Она должна будет покинуть нашу Украину и восстановить за свой счет тот ущерб, который они нам нанесли. И естественно, что Гаагский трибунал должен осудить и, если удастся, посадить, начиная от Путина, включая министра обороны, начальника генерального штаба и других командующих и командиров, которые давали стрелять, бомбить, пускать ракеты
по нашим мирным городам, по нашим мирным жителям. Будя. Так, пане Андрію, дуже вам вдячні за вашу точку зору і за те, що знайшли час, долучилися до лайв-студії. Це був військовий експерт Андрій Савченко. А повертаючись до теми того, що не погоджуються закрити небо, давайте подивимося останню новину стосовно того, що НАТО на екстреній зустрічі НАТО у Брюсселі сьогодні, 4 березня, порушувалося питання про створення над Україною безпольотної зони. Проте згоди на цей крок серед союзників немає. Як повідомляє «Європейська правда», про це, власне, і заявляє генеральний секретар НАТО. Про це згадували, але союзники погодилися, що нам не потрібно, щоб літаки НАТО перебували в українському повітряному просторі, або щоб війська НАТО заходили на територію України. На уточнюючі запитання, чи зможе Альянс згодом переглянути позицію, генсек НАТО натякнув, що таке рішення неможливе. Цитую. «На нас відповідальність запобігти ескалації цієї війни і поширення її за межі України, тому що тоді ситуація стане ще більш небезпечною. Тому ми чітко сказали, що не будемо втручатися ні на суші, ні у повітряному просторі. Єдиний спосіб забезпечити безпольотну зону – відправити винищувачі НАТО у повітряний простір України і забезпечувати, власне, безпольотну зону, збиваючи російські літаки. Якби ми це зробили, це може вилитися у повномасштабну війну у Європі, у яку будуть втягнуті ще більше країн, і це спричинить ще більше страждання». Кінець цитати. Єнс Столтенберг додав, що саме тому країни-члени НАТО здійснюють на Росію жорсткий тиск санкціями і надають допомогу Україні, але не хочуть напряму залучати свої сили. Ось така позиція наразі у генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Далі дивимося, що у нас відбувається в Одесі. І нагадує «Укрзалізниця», що сьогодні, 4 березня, з Одеського залізничного вокзалу відправляються потяги до Львова та Ужгорода. Отже, перший до Львова відправляється о 19 годині, до Ужгорода – о 22:32 хвилини. Всі бажаючі можуть скористатися можливістю добратися туди безкоштовно. І можна знайти довідку, є номери телефонів служби, довідкової служби вокзалу. Тобто, нагадаю, сьогодні відправляються два евакуаційні безкоштовні потяги. Перший до Львова о 19 годині, далі до Ужгорода о 22:32 хвилини. І нагадаю, що комендантська година починається з 19 години в Одесі, тому якщо ви прийняли рішення евакуюватися потягом до Львова, зробіть, будь ласка, приїдьте на вокзал раніше, ніж 19 година. Зараз з нами на зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України. Пані Ольго, добрий день. Слава Україні! Героям слава. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація у Києві, тому що ось буквально кілька хвилин тому була оголошена знову повітряна тривога? Ситуація дуже складна і дуже багато автомобілів, і через КП неможливо проїхати. Ми сьогодні хотіли доставити людям ліки, не змогли проїхати, водій поніс ці ліки пішки. Особливо складна ситуація на моєму 96-му окрузі – це Буча, Гостомель-Ірпінь. Цей напрямок повністю зайнятий, він під градами, під обстрілами. Бородянка, Немішаєво. Бородянці лише частково вдалося, лише завдячуючи сміливості місцевої влади, вдалося евакуювати людей трошки далі. От, а що стосується Вишгородського напрямку, то там теж дуже складно. Димар повністю обстрілюють, виїхати неможливо. Всі шляхи перекриті. Вивчали можливість евакуації людей через річпорт, через Київське водосховище. Також, на жаль, не насмілився річпорт надати автотранспорт, тому що можуть стріляти навіть з води. Ситуація складна гуманітарно, і особливо Буча, Хостомель, Ірпінь, там люди сидять по підвалах, бородянці так само, і в Немішаєво. Кілька днів, уже майже тиждень, діти народжуються в підвалах, деякі, на жаль, помирають, яких не можна довести до лікарні через поранення.
Тому, власне, зараз що ми робимо, це організовуємо гуманітарний коридор, щоб доставити людям ліки, питну воду, дітям памперси і дитячі суміші. Це перше, що зараз необхідно робити. І друге, це все-таки ми готуємося якимось чином знайти можливість евакуювати людей. Це також дуже важливо зараз. Ті, хто можуть їхати самостійно, правдами-неправдами, доїжджають до залізничного вокзалу, і там на них вже чекають безкоштовні потяги. Угу. Ольго, ви на своїй сторінці розмістили і зазначили, що вже не перше звернення до Червоного Хреста про організацію гуманітарного коридору. Ось якийсь саботаж був з боку Червоного Хреста чи ні? Поясніть, будь ласка, діяльність цієї організації. Що стосується Червоного Хреста, наскільки я зрозуміла, ви ж розумієте, що всю ми політику різних організацій дізнаємося з коліс. Ми ніколи не були в такій ситуації, сподіваюся, ніколи вже більше не будемо, і скоро наступить мир. Що стосується Червоного Хреста, вони відмовляються їхати під обстріли. Вони кажуть, домовтеся, будь ласка, з окупантами. Якщо вони припинять вогонь, ми поїдемо. Домовитись з окупантами неможливо. От навіть в мене був випадок, коли обвішали машину білими простирадлами, хотіли породіллю відвести, і також потрапили під обстріл. Ну, страшна ситуація, насправді. Ви, наші колеги-журналісти, робите неймовірні речі, працюєте в таких умовах для того, щоб світ, люди дізналися правду. Я сьогодні давала коментар ізраїльському телебаченню, мене запитали, скажіть, будь ласка, у вас тут є націоналісти? Я кажу, та які націоналісти? У мене діти розмовляють російською мовою. Ось, ми просто живемо на цій землі і маємо на неї право. Тому ви робите надважливу роботу зараз. Так, спасибі і вам також за вашу роботу. Все ж хочеться запитати про настрої людей, як тримаються, тому що розуміємо, 9-й день війни зараз. Ви знаєте, важко, люди в паніці, вони не знають, як краще зробити. Виїхати можна потрапити під обстріли, залишитись можна потрапити під обстріли. Тобто в будь-якому разі людина ризикує. І через те, що в неї зникає можливість виходу з цієї ситуації, не в неї, а в нас, ми всі в одній ситуації зараз. Вона іноді вдається і до панічних якихось настроїв і так далі. Були в нас випадки, коли мами кажуть, терміново рятуйте, помираємо і так далі, ми приходимо. Це село, да, їсти можна, або посилаємо туди наших людей, бо в нас всюди є свої люди на окрузі, я маю на увазі, на кожній вулиці. Посилаємо, людина дивиться, що просто мама панікує. Тобто їжа є, вода є, просто людина в безнадії, відчаї і паніці. Тому тут треба підтримувати один одного, частіше обійматися. Це найголовніше, а от владі довірити все-таки можливість організації гуманітарних коридорів і евакуації людей. І важливо, щоб влада розуміла, що евакуацію потрібно робити вчасно. Тому що дуже часто з мого досвіду, коли я казала, коли окупували Чорнобильську станцію, це теж мій округ, я казала, що завтра, не дай Боже, вони можуть бути в Іванкові в Полісі. Мене не чули, людей не евакуювали, і люди вже 9 днів, тому що з них все почалося, вони в облозі. От тому вчасні дії, вони найбільш ефективні, превентивні дії. Краще людей евакуювати, потім повернути назад цілих, а не чекати, поки, не дай Боже, почнуть стріляти, а потім вже вивозити людей. Угу. Ольго, все ж питання, якщо вже зачепили ЧАЕС, зону відчуження, знаємо, що там підвищується радіаційний фон і окупанти піддаються йому, ну, на них, власне, байдуже, м'яко кажучи, а ось про тих людей, які залишаються там в заручниках. Що стосується заручників Чорнобильської станції, дійсно є проблема. Ми повністю відрізані від комунікації з Чорнобильською станцією. На жаль, дії того менеджменту, який був в Державному агентстві з управління зоною відчуження, я ще на трибуні Верховної Ради ще місяць назад говорила, що це небезпечна історія. На жаль, вже сталося так, як сталося. Що стосується опромінення, то дійсно є певні сигнали, що воно підвищене, але не підвищене настільки, наскільки це, не дай Боже, не було під час вибуху на Чорнобильській станції. Зараз, ви знаєте, люди в Іванкові, в Полісі і Славутичі, вони вже досвідчені, на жаль, вони пам'ятають вибух на Чорнобильській станції. Я сподіваюся, що вони вживають всі заходи
для збереження власної безпеки. Ольго, дуже вам вдячні за ваше включення. Будь ласка, бережіть себе. Вдячні вам за вашу роботу. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України. І зараз важливе оголошення. Одеса, місто Одеса, оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть в укриття. А звука нет? Отже, по місту Одеса оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть в безпечне місце. Далі, власне, Ольга Василевська-Смаглюк згадала місто Бучу, багатостраждальне, по-інакшому не скажеш. В нас є звернення, давайте подивимося пряму мову. Вітаю всіх, друзі. Буквально в двох словах хочу розповісти, що відбувалося в Бучі. Вчора такої можливості не було, адже цілий день були важкі бої. Тому зараз про це розповім. Значить, було прийнято рішення силами Азову, місцевої територіальної оборони та окремими групами 80-ки взяти під контроль населений пункт Буча, який знаходиться під Києвом. Десь приблизно до обіду ця задача вже була виконана, і населений пункт повністю нами був контрольований. Але приблизно в обід почався масований наступ сил ворога з перевагою по чисельності десь разів в 10. І я вже мовчу про техніку, тому що наші українські сили в Бучі були це виключно легка піхота. В той час, як проти нас в наступ пішли танки, БМП, прикриття артилерії. Ну, в общем, все, що є у наших сусідів. Вони одразу ж отримали дуже міцну відсіч від нас і навіть не змогли потрапити в Бучу. Всі бої були зав'язані біля траси на Ворзель. Декілька годин ми там тримались, декілька годин ми знищували ворога. І з того, що на даний момент має повне підтвердження фото та відео, це 10 одиниць броньованої техніки, які змогли підбити, та десятки вже дохлих русаків. Отже, місто Одеса, повітряна тривога. Увага, по місту Одеса. Повітряна тривога, будь ласка, перейдіть в укриття. Отже, я повторюю, що по місті Одеса оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть у безпечне місце до відбою власне повітряної тривоги. Далі будемо зв'язуватися з Желізняком Ярославом. Він перший заступник голови комітету Верховної Ради України. Маємо його допис стосовно того, що стосовно озброєння, тож хочеться почути коментарі і роз'яснення. А поки я прочитаю новини останніх хвилин. Окрім того, Є в нас до новин трохи пізніше, є Ярослав Желізняк, перший заступник голови комітету Верховної Ради України. Добрий день, пане Ярославе. Так. Доброго дня. Ми вас чуємо. Доброго дня. Пане Ярославе, чи ви в безпечному місці? Можемо поговорити кілька хвилин? Я сподіваюся, що це безпечне місце. Київська область.
Так, розкажіть, будь ласка, стосовно озброєння, ви написали, що багато запитують, як максимально швидко допомогти українській армії з озброєнням та військовою технікою. Будь ласка, роз'ясніть, надайте нам детальнішу інформацію. Ну, я вам скажу чесно, у мене останні 9 днів, окрім того, що виконуєш своє завдання як народний депутат, це я намагаюся допомогти, як і всі, напевно, наші громадяни, зараз армії. Є два типи допомоги. Це питання, що стосується гуманітарних грузів. Для цього, щодо найменш по Київській області, є два штаби, і в Києві є штаби, куди можна відправити гуманітарку. А є друге питання, з яким я особисто дуже часто зіткнувся, особливо від міжнародних компаній, від міжнародних представників, це як допомогти закупівлею зброї і всіх необхідних припасів. Для цього сьогодні «Укроборонпром» – це підприємство, концерн, який якраз займається виробництвом постачання зброї в Україні, вони зробили можливість задонатити гроші, тобто перерахувати гроші, і вони дуже швидко будуть централізовано закуповувати зброю. Так само звертаюся до всіх фондів. Зараз питання там військового обладнання, окрім самої зброї, віднесення до критичного імпорту, ви можете його закуповувати і дуже швидко по зеленому коридору завозити в Україну. Особисто знаю багато фондів, які зараз закупили бронежилети, і вони зараз або їдуть в Київ, або в Харків, таке інше. Пане Ярославе, а як ви ставитеся ось до того закону щодо посилення відповідальності і дозволу громадянам застосовувати зброю у відповідь на агресію окупанта? Я, як 286 народних депутатів, які вчора голосували, голосував за основу в цілому, вважаю, що якщо наші громадяни, цивільні громадяни, застосовують свою зброю, наприклад, мисливську рушницю проти окупанта, то їм точно не має бути за це відповідальність. Тому вважаю, що під час війни маємо зробити все можливе, щоб, пробачте, дуже цинічно скажу, більшість російських солдат полягло в Україні. І хочеться процитувати Столтенберга, генсек НАТО заявив, що президент Російської Федерації недооцінив силу Збройних сил України і дійсно недооцінив силу української армії. Тут можна додати, що було недооцінено і те, що український народ, ну, по-перше, взагалі не треба рятувати ні від кого, а по-друге, готовий і продовжує 9-й день давати відсіч ворогові. Ну, я думаю, що Столбергу було би краще зараз не розповідати про те, наскільки сильна українська армія, це переконаний факт, а розповідати якраз про те, що як НАТО може нам допомогти. Тому що ми вже 9-й день просимо закрити небо, і дуже, чесно говорячи, не подобається позиція, в тому числі і країн НАТО, що вони не починають розповідати, що вони бояться Путіна. Ну, чомусь маленька, але дуже горда Україна не боїться Путіна і прямо його і посилає куди разом з російським військовим кораблем і воює. А ці країни НАТО, які почали нам розповідати, як вони їх можуть захищати, досі не надали найголовніше – це закрите небо. Якщо ви боїтесь закрити небо над всією країною, то хоча б на атомними електростанціями закрити небо, тому що завтра ця проблема стане не тільки проблемою всієї України, а й всієї Європи. Будете потім Чорнобилі тільки в декілька разів більше отримувати по всій Європі. Тому що я ще раз сподіваюся, що, ви знаєте, я, напевно, представляю дуже прозахідну політичну силу і вважаю, що підтримка Заходу зараз необхідна і санкції необхідні. Але позиція деяких чиновників Заходу мене, чесно говорячи, дуже розчаровує. Я б хотів би бачити зараз лідерство, а не, пробачте, як говорять в моєму рідному місті Маріуполі, сопляжуйство. Так, але, на жаль, поки думка НАТО не погоджується забезпечити безпольотну зону над Україною, і це, власне, на екстреній зустрічі сьогодні, 4 березня, у Брюсселі, і дійсно, ну, є нібито аргумент, обґрунтування, що не хочемо, щоб війна стала масштабною, будуть втягнуті ще більше країни, це спричинить ще більші страждання, говорить той же Столтенберг, але розуміємо, що це виглядає як позиція, ну, боягуза, по-іншому не скажеш.
Ну, це позиція Страуса, який засунув голову в пісок. Що, до Росії хтось доєднається? Ні. Буде це більше, якщо буде більше країн воювати в нашому боці, це ж краще. Якщо країни НАТО бояться так сильно Росії, що, ще раз повторюю, не бояться українські солдати і українська територіальна оборона. Знаєте, я тільки що їздив по Київській області, раз гуманітарку розвозив. Ну, нічого, стоять хлопці наші на блокпостах і нікого не бояться. Їм, на відміну від НАТО, то хоча б нехай відмовиться від російської нафти та газу. Це теж буде потужний удар по Росії. А якщо не можуть не того зробити, то хоча б нехай дають більше зброї. Ще раз, мені дуже не подобається зараз позиція певних країн Заходу, які справді поводяться як боягуз. Мені здається, що зараз виглядає так, що Україна набагато більш демократична і набагато більше віддана європейським цінностям країни, ніж більшість країн НАТО. Ярославе, дуже вам вдячна за вашу позицію, за вашу діяльність. І, будь ласка, бережіть себе. Це був Ярослав Желізняк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України. Обговорили, власне, те питання, що НАТО не погоджується забезпечити безпольотну зону над Україною. І поки що це рішення не буде переглядатися. Але в той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що президент Путін недооцінив силу Збройних сил України, підкресливши при цьому роль багаторічних навчань та підтримки НАТО. А про це сьогодні він заявив після надзвичайного засідання Північно-Атлантичної ради. Цитую, те, що ми побачили, президент Путін абсолютно недооцінив міць Збройних сил України. Вони були здатні дати відпір, боротися та сповільнити російський наступ. Це передусім є результатом мужності українського війська, але також підтримки і мужності українського народу та його керівництва президента Зеленського. Кінець цитату, цитати генсека Альянсу. І зараз на прямому зв'язку з нами Тетяна Попова, екс-заступниця міністра інформаційної політики України. Пані Тетяно, доброго вам дня. Доброго дня. Давайте одразу ось по цим заявам від держав НАТО не збираються, не погоджуються закривати небо, забезпечити безпольотну зону над Україною, але в той же час нагадують, що саме за підтримки НАТО і багаторічних навчань українська армія змогла зміцнитися, чого й не очікував Путін. Мені здається, що ми, в принципі, можемо просто отримати, наприклад, патріоти ПАК-3 або САДи і знайти операторів на них через, наприклад, іноземний легіон, який ми зараз набираємо. Тому і тут питання, скоріше, в тому, щоб нам передали техніку, ніж в тому, щоб прям за нас це робили країни НАТО. Там достатньо техніки, я впевнена, і ми знайдемо, хто може бути там оператором на цій техніці. Угу. Так, і далі питання, звісно, того, що сталося сьогодні. Так. Далі питання стосовно того, що сталося сьогодні вночі. І ви, зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук розглянули, які можуть бути наслідки ось того розрушення одного з реакторів Запорізької АЕС. Знову ж таки, ось ця взагалі погроза, ядерний шантаж. Якщо не помиляюся, саме ви, Тетяно, сказали це в ефірі нашого каналу в перший день війни. Так, це дійсно був відвертий ядерний шантаж, не ядерною зброєю, а підривом ядерного реактору. Звісно, це неприпустимо. Я сподіваюся, що МАГАТЕ і НАТО, і ООН прийме приймуть серйозні рішення тому що ви можете подивитися, як мінялися російські наративи з цього приводу. Спочатку вони казали, що там не так, щоб сильно горить, що там горить якась інша постройка, що там реактор захищений. А зранку, коли вони зрозуміли весь обсяг загрози, який був, вони почали розповідати, що це українці обстрілювали атомну електростанцію, що, звісно, не відповідає дійсності, тому що там до вчорашнього вечора вона була повністю під українським контролем, і сьогодні вони там
речі, заміж двох людей, тримати контроль над атомною електростанцією. І я дуже здивована, що для НАТО це не є достатнім аргументом для того, щоб хоча б над атомними об'єктами ввести ці non-fly zone. Але маємо, що маємо. Значить, будемо виходити самостійно. Сподіваюся, що ПАК-3 до нас вже є. Тетяно, ми вам вдячні за включення. Продовжуємо тримати зв'язок. Будь ласка, бережіть себе. Це була Тетяна Попова, екс-заступниця міністра інформаційної політики України. Далі цю тему будемо продовжувати, обговорювати. І з нами на прямому зв'язку воєнний експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаю. Добрий день. Вітаю вас. Отже, давайте одразу про те, що НАТО не погоджується забезпечити безпольотну зону над Україною. І до цього почули від спікерів, від експертів, що хоча б закрити треба небо над атомними АЕС. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, справа найліпше було б, якщо б вони погодилися на безполітну зону, але я розумію, що вони... Я одразу казав, що не варто було очікувати від НАТО. Вони говорять, що це пряме бойове зіткнення Росії і НАТО. До речі, Путін цього самого і добивається, а НАТО цього боїться. Тому вони не закриті навіть над атомними об'єктами України. Інший варіант, могли би нам допомогти засобами ППО, щоб ми прикрили в тому числі і свої ядерні об'єкти і максимально унебезпечили їх. Угу. Так, стосовно допомоги, на яку можемо все ж розраховувати? Ну, поки що дедалі стає важче сказати, на яку можемо розраховувати. В перші дні війни нам обіцяли стільки, там і 70 літаків, і засоби ППО, і техніку, озброєння, і все решта. Зараз знов-таки з'являються ті країни, які дійсно постачають нам озброєння і надають військово-технічне майно, от, і паливо-мастильні матеріали. А решта поки що шукає способи, як передати нам цю техніку і озброєння. Тому вони, як зазвичай, багато говорять, але дуже мало роблять. Угу. Є інформація від Михайла Подоляка стосовно тих складових трьох, якими і, власне, займаються позиції України, підсилені нашими партнерами. Перший. Володимир Зеленський не піде на поступки, які можуть принизити нашу боротьбу за територіальну цілісність і свободу. Він розуміє всі межі, на які можемо або не можемо піти. І третя делегація. Ми чітко розуміємо психологічний стан тих, із ким працюємо, тому нам комфортно працювати, розуміючи мотиви російської сторони. Ми розуміємо, що вони хочуть. А ось давайте ось про конкретні цілі, чого хоче Російська Федерація. Ну, останній, саме яскравий демонстрація чи озвучка всіх цілей, це транслював нам пан Макрон, президент Франції. Він півтори години розмовляв з Путіним про ситуацію в Україні. І Путін йому чітко і ясно сказав це на підставі от звіту французької сторони від Єлісейського палацу, що Путін чітко і ясно сказав, що він хоче всю Україну. Все. Ніяких, ну, ці всі перемовини, це може бути використано тільки в разі оперативної паузи для перегрупування військ. Треба розуміти, що Путін вже вкусив присмак крові, і він буде йти до кінця. Він буде йти, поки ми його не зупинимо. Тому, якщо задуматися над цією ціллю, метою взяти тільки Україну, то можна і зрозуміти ті країни, члени НАТО, які так тиснуть на Росію санкціями, надають допомогу, але не хочуть напряму залучати свої сили. Ну, частково так, а саме гірше состоїть в тому, що вони не розуміють, що будуть наступними. От країни Східної Європи, які були там в соціалістичному таборі і які там входили до Варшавського договору, вони розуміють, що якщо Путіну
зможе подолати нас з вами, то наступними будуть країни Балтії і Польща. Наступними можуть бути і Угорщина, і Словаччина, і будь-хто. І він буде виставляти ще більші вимоги, ще більші ультиматуми тому самому Європейському Союзу, а особливо окремим частинам країнам Європейського Союзу. І, пане Олеже, давайте розглянемо ситуацію, долю українських міст. На початку війни ми з вами говорили про те, що об'єкт номер один – це Київ. Ви говорили про те, що Харків – це такий відволікаючий маневр. Тут в Одесі готуємося до можливої атаки, але зараз 9-й день війни. Ну, можна сказати, що Одесу так сильно не чіпає, поки ворог. З чим би ви пов'язували ось таку розстановку по українських містах саме? Справа в тому, що нічого не змінилося. Київ – це головна мета. І, до речі, вони Київ хочуть взяти в облогу. Чому? Тому що вони не можуть так розбомбити Київ, як Харків там, чи інші міста, там Ахтирку, чи Мелітополь, чи будь-яке місто. Тому що тут можуть попасти в свої скрепи. Вони ж хочуть ідеологію побудувати на тому, що в Харкові оголосити про свою, в Києві оголосити про свою перемогу. Ось чому. А решту міст штурмувати вони не можуть, тому що розуміють, що будуть нести дуже великі втрати. Тому вони і обстрілюють ці міста, змушуючи суспільство здатися на милість переможця. Але їм це не вдається. Що стосується Одеси, наскільки я знаю, у вас там трошки штормить море. От як тільки шторм учухне, то тоді вірогідність висадки морського десанту буде збільшена. Але навряд чи вони знов-таки підуть на саме місце. Місто. Вони будуть намагатися висадитися десь або праворуч, або ліворуч Одеси, і потім брати Одесу в полукільце, як вони, щось на кшталт, як це вони зробили в Маріуполі. Тільки там це було з суходолу, а тут це буде з моря. Ну і ще одне, вони можуть, якщо буде мати успіх наступ в бік Миколаєва і подальше просування російських військ на Одесу, то вони будуть чекати, поки не підійде сухопутне угруповання. Бо все залежить від обстановки. Якщо сухопутне угруповання забуксує, то вони, і погода буде дозволяти, то вони можуть наважитися і висадити десант, коли ці два чинника співпадуть. Але тут треба одразу сказати, що Збройні сили України і територіальна оборона Одеси готові давати відсіч ворогові. Так, у вас там все готово для зустрічі таких непрошених гостів. Тому вони до речі, це може бути ще одним чинником, що вони вагаються і у них там дуже неспокійно в їх рядах в плані того, що офіцери і деякі рядові розуміють ту ситуацію, яка може скластися, коли почнеться висадка. Їх просто бросять на як гарматне м'ясо. А особливо з такою температурою води в морі біля нуля, то для них це, вони ж розуміють свої ризики. Вже починають розуміти. Так, пане Олеже, я вам дуже вдячна за ваші фахові думки, за те, що знайшли час нам розказали. Будь ласка, бережіть себе. Це був воєнний експерт Олег Жданов. А я нагадаю, що в Одесі триває повітряна тривога, і поки зберігаємо спокій і перебуваємо у безпечних місцях, бажано в укриттях. Далі вже готовий випуск новин. Станом на 16:00 розкаже ведуча Олександра Дементьєва. Я тебе вітаю, Сашо. Добрий день. Так, доброго дня, Світлана. Маю на руках оновлений випуск. Все, що треба знати у новинах за мить.